мобілізації не втрачає своєї актуальності. Чоловіки і жінки отримують повістки. І саме тому, як я вас і закликала, на нашу сторінку у Фейсбук приходило дуже багато запитань. Ми вибрали 5 найбільш популярних, найбільш часто запитань, які ви ставили, і попросили військового комісара Сергія Асанова дати відповідь на ці запитання. Отже, перше запитання від глядача Георгія з міста Боярка. Я 12 років тому переїхав з Луганська. Там я закінчив військову кафедру і отримав звання офіцера. Зараз я чув, що особисті справи втрачені. Мені прийде повістка, а якщо прийде, то я залишуся офіцером? Давайте послухаємо відповідь на це запитання. Особові справи офіцерів запаса ні в якому разі не втрачені. Вони 90% вивезені до військоматів, які залишаються на території підконтрольної України. Військове звання офіцер, звичайно, зберігається. Щодо повістки, це потрібно особисто з'явитись до військового комісаріату. Мария из города Кременная прислала нам вопрос. Подскажите, правомерно ли выписывать повестки на блокпостах? Повістка оформлюється у військовому комісаріаті, підписується особисто військовим комісаром і завіряється гербовою печаткою військового комісаріату. Я просто переведу, опять подрабатываю переводчиком, извини, Паша, но вот с военного на человеческий нет, неправомерно выписывать должны это все-таки в военном комиссариате. Ну и мой тезка из города Фастов прислал вопрос, вот как влияет моя, там, ну, его в данном случае, военно-учетная специальность на мобилизацию, будет ли он там призван там сейчас, будет ли он призван позже. Внимание, ответ. У військовому комиссариате ему подскажут, яка військово-облікова спеціальність в нього. І якщо є потреба в таких спеціалістах, звичайно, він буде призваний за мобілізацію до лав Збройних сил України. Є. Ще одне запитання Андрія з Києва. А чи правда, що в армію на термінову службу забирають вже з 20 років? І чи не потраплять молоді хлопці в зону антитерористичної операції? Слухаємо відповідь. Призовний вік визначений з 20 до 27 років. А за наказом президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, жоден військовослужбовець, призваний на строкову військову службу, не буде проходити службу в зоні проведення антитерористичної операції. Так, ну і нагадаю ще раз нашим глядачам, що насправді призовний вік збільшено до 27 років, маєте це на увазі. Так, и последний, пятый вопрос. Елена из Львова нам написала, что делать, если мужу пришла повестка, а он за границей работает. Отвечайте. Прибути до військового комиссариата, повернутися за границы до своей родины и выполнить свой обов'язок. Друзья, это были ответы на самые популярные вопросы, но это не значит, что мы на этом прекращаем обсуждать тему мобилизации. Присылайте вопросы. Якщо вони у вас залишилися, то обов'язково нам пишіть. Ми все в наступних програмах обов'язково все дамо відповідь на ці запитання.